Це вам хоп і до мене. Дякую. Знайомтесь, це Артур Савілов із Києва. У руках у нього подарунок від тата. Про такий квадрокоптер мріяв давно, а отримавши його на день народження, вирішив віддати військовим. Я просто захотів пошвидше повернутися додому, до свого рідного міста, і захотів допомогти ЗСУ, щоб вони пошвидше змогли повернутися на наші території. Артур мріє про мир, бо не з чуток знає, що таке ворог – обстріли. З часу повномасштабної війни з сім'єю проживає у місті Чоп. Тут навчається у місцевій школі. Вчинком учня в закладі пишаються. Скромний, вихований, з хорошої родини. Ніхто не сподівався на приємний сюрприз. Я думаю, що мама виховала хорошу дитину, який сам особисто, не афішуючи, подарував великий подарунок. Поставив на стіл з листом. Так робить мало хто. Я думаю, що мама буде пишатися своїм сином. Мама хлопчика військова. Каже, і справді щиро зраділа вчинку сина. На жаль, війна, як бачите, торкнулася всіх. І чоловіків, жінок, ворогу байдуже, по кому стріляти. Мій син це розуміє. Дай Бог, щоб все наше суспільство розуміло. Тоді ми будемо сильні, ми будемо незалежні, ми обов'язково переможемо. Слава Україні і перемога за нами. Отримали квадрокоптер прикордонники з зведеного Чопського загону. Приготували для Артура свою нагороду. Розповідають, квадрокоптер незабаром поїде на Донеччину. Звісно, що цей коптер одразу піде на потреби наших військовослужбовців, які на даний час виконують бойові завдання на сході України. Це буде один із наших зведених загонів, який виконує завдання на Донеччині. І дуже сподіваємось на те, що саме цей коптер допоможе нам виявляти ворога, допоможе його знищувати, ліквідовувати і виганяти нарешті з нашої України. У нас є у загоні волонтерська група, де ми збираємо все необхідне, кошти та періодично купуємо те, що запитують у нас хлопці, які на даний момент воюють. Артур уже вірить, що його мрія про мир в Україні дуже скоро здійсниться.